Працівники Бердичівського управління газового господарства разом із організацією, яка має ліцензію, планують провести комплексну перевірку, а якщо потрібно, і ремонтно-реставраційні роботи димовивідних каналів. Із їх сторони, каже начальник управління Сергій Антонюк, у першу чергу це технічні і регламентні роботи по перевірці тяги у димових і вентиляційних каналах. Періодичність проведення технічного обслуговування. В тих споживачів, де встановлене газоспоживаюче обладнання з відводом продуктів згорання в димохід, проводиться раз на рік. Це періодичність проведення. А в тих споживачів, де тільки газові плити стоять, і, тобто є наявні вентиляційні канали, раз на 3 роки. Слідкувати за періодичністю проведення технічних робіт має насамперед власник будинку. Якщо ж це багатоквартирний будинок, відповідальність за технічно справний стан димових і вентиляційних каналів несе керівник ЖЕКу або ОСББ, нагадують в управлінні газового господарства. Сам власник повинен нагадувати сам собі про те, що обов'язково треба провести обов'язково. Це в його інтересах, тому що це від цього залежить, я вам скажу, життя і здоров'я. І як його самого, так і його сім'ї. Ще в пам'ятку усім бердичівлянам недавня трагічна історія загибелі бердичівлян від отруєння чадним газом. Чоловік із жінкою мешкали в приватному будинку по провулку Семенівському. Можливо, там давно не робили перевірок газового обладнання. Перше, що виникає запитання. Перевірка робилась у нас останній раз в липні місяці, 26.07. Є відповідна інтерв'юційна відомість, є підпис по результатам виробничого розслідування. Проведена перевірка наявності тяги у димовому вентиляційному каналі. Просто-напросто канал був засмічений будівельним сміттям. Проводились якісь ремонтні роботи, скоріше всього, що наращувався димохід, встановлювались азбестоцементні труби. Ну і споживач просто знехтував елементарними правилами безпеки. Не почистив. Але ж тоді б колонка не запалилася. Колонка обладнана автоматикою безпеки, обов'язково. Любий тип газоспоживаючого обладнання є автоматика безпеки. Тобто у нас працює на певні параметри – пониження, підвищення тиску і на відсутність тяги обов'язково. То цей датчик тяги був демонтований. Тобто сам власник, я ще раз повторюю, знехтував всіма елементарними правилами безпеки і демонтував цей датчик тяги. І колонка не спрацювала на відсутність тяги. Все, пішла зворотня тяга і якби угарний газ, чадний газ попав в приміщення, окис вуглецю. Саме із провулка Семенівського або із тієї частини міста після 20 лютого фахівці розпочнуть комплексну перевірку. Подальший графік своїх робіт попередньо мають довести до відома власників багатоповерхівок і приватного сектору. Щоб люди були обізнані, щоб попередньо це було, щоб це було цивілізовано і планово. Тому що багато людей зараз, ну я вам скажу, не по району були такі випадки, що не допускали наших, і не тільки наших працівників. Начальник Бердичівського управління газового господарства просить бердичівлян із розумінням і відповідально поставитись до цього. Адже такі перевірки у першу чергу потрібні кожному з нас задля безпеки і здоров'я. Прошу звертати увагу і розуміти, що при експлуатації газових приладів можуть виникнути непередбачені ситуації. Якщо, не дай Бог, ви відчули запах газу, терміново термінуйте 104. Приїдуть наші фахівці, проведуть ремонтно-реставраційні роботи. І ще таке питання. Якщо людина з тих чи інших причин відмовляється від такої перевірки? Ну, по-перше, людина, якщо відмовляється, відповідальність на ній вся. Це по-перше. По-друге, ми повинні, поки що діючі правила безпеки системи забезпечення України, обов'язково потрапити в помешкання. Якщо людина все-таки не впустить до квартири? Ну, якщо на протязі 3 місяців ми не можемо попасти до квартири чи до оселі, звісно, ми будемо апелювати в відповідні інстанції і будемо змушені відключити газопостачання.